другую пошли. Ну, положить. Да? А каждому да. Пасочки положить? Пасочки каждому. Да. Та-дам! Все, гуд. Ты быстренько зайдет и сфотографируй. Іграшки, солодощі, подаруночки деякі. Було дуже цікаво. Діткам було дуже приємно, тому що дуже рідко до цього далекого населеного пункту приходять гості, волонтери, просто, можливо, заходить хтось. Тому вони були дуже приємно здивовані. Це все було проведено в рамках проєкту «Волонтерська сотня» під началом Наталії Воронкової. Потім вони далі поїдуть по всій лінії зіткнення і там проводять майстер-класи зі всіма дітками в дитячих садочках, в дитбудинках, в школах. Роздають дітям подаруночки, вітають всіх з наступаючим Великоднем. Дівчатка, ми вже почали розмовляти. Ми раді, діти раді, спасибо большое. Жаль тільки, що дітки, мало сьогодні діток боліють. Так-то нам допомагають фрукти, там, мабрушки, сладості.